Перші підсумки вівторка від Вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю сьогодні у випуску. Бійка у морзі, як на Херсонщині. Лаборантка звинувачує судмедексперта в побитті до струсу мозку. Програма «Мінімум» – вакцинувати 70 тисяч дітей, як Рівненщина душить спалах поліомієліту. Сало за ціною м'яса. Чому дорожчає сало і які цінові прогнози до весни? Дослідження Вікон. По всій країні різкий стрибок смертності через ковід одразу у 6 регіонах. Рекордні за останні 5 місяців втрати. На Львівщині не стало 33 людей, у Києві – 25, ще 20 на Сумщині. Завчора в Україні ковід забрав 352 людини. Нині 97% пацієнтів в реанімаціях не вакциновані. Що ж, до нових хворих їх майже 12 тисяч, що на 2 тисячі більше, ніж минулого понеділка. Лідирує і далі Харківщина. Там додалося аж 1500 хворих. За нею Львівщина та Дніпропетровщина. Зростає навантаження на лікарні. У середньому по країні зайняті 57% ліжок із киснем. Також рекорд 10 жовтня. Швидку допомогу викликали 44 тисячі разів. Таку популярність пояснюють саме новою хвилею ковіду. На Херсонщині у лікарняному морзі судмедексперт побив лаборантку. Так твердить сама жінка. У неї струс головного мозку, забої і синці. Чоловік усе спростовує і каже, що її не бив. Утім, поліція порушила карну справу. Щоправда, і тут виявилося все не так просто. Розслідування просувається повільно, бо експерт готує медичні висновки для правоохоронців. Він схватив мене за плечо, почав отак от бити рукою. Із-за проблем зі здоров'ям я користуюсь слуховим апаратом. Він у мене просто вилетів. Ми його потім на полу знайшли. Лаборантку моргу Каховської міської лікарні Ольгу побив експерт бюро судово-медичної експертизи. Це сталося просто на роботі. Жінка одразу звернулася до медиків і в неї діагностували закриту черепно-мозкову травму. Струс головного мозку, забої тулуба та шиї. Він тряс мене і бив около хвилини. І супроводжує от це все нецензурною лексикою, оскорбленнями. Я тебе уничтожу, я тебе задавлю. Впереді стояла каталка з тілом умершої жінки. Я просто боялась, що якщо я почну відповідати його, відталкувати від себе, ми можемо і перевернути цю каталку. Ось Костянтин, якого звинувачує Ольга. Чоловік каже, справді траплялися суперечки з робочих питань, але до криків чи побоїв ніколи не доходило. Какое мені може прикласти? Послідства були б, звісно, чревати. Это раз. Во-вторых, я никогда не практиковал, не практикую подобную практику. Костянтин певнить, що має відеодокази, а ще його слова підтверджують колеги. Нічого такого не було. Ну, побалакали, почала мені грубити. Прийшов Константин Валерійович і об'яснити, що цього робити не треба. На що вона почала хамити йому. Ну і все, конфлікт закінчився так. Ніхто її не бив. За свою підлеглу заступається керівниця лікарні, де розміщено бюро судмедекспертизи. Вона навіть зверталася до Костянтинового керівництва в Херсоні, але реакції не отримала. Каже, вже не перший інцидент. Навесні через грубість колеги звільнилася санітарка. Необґрунтовані зауваження на повишених тонах з особистими образами, забороною відвідувати секційний зал. Тобто жінка уволилась. Я повинна була його якось привести до тями, але... Мені це слабо вдалося. Після інциденту з Ольгою правоохоронці відкрили карне провадження. Чоловік завдав декілька ударів жінки в голову та по тулубу. На даний час досудове розслідування здійснюється сектором дізнання відділення номер 1 Каховського відділу поліції. Адвокат Ольги каже, що розслідування просувається дуже мляво. Досі не призначили навіть експертизи. Жодних слідчих дій не проводиться. Попросили надати для ознайомлення матеріал кримінального провадження. Нам ніхто ні про що не сповіщає. Будемо звертатися до суду з відповідними скаргами на бездіяльність правоохоронних органів. Тепер справу найімовірніше передадуть до іншого райвідділку поліції, бо прокуратура вбачає конфлікт інтересів. Судмедексперт тісно співпрацює із правоохоронцями, і ті можуть бути упередженими у розслідуванні. Він робить експертизи, ми з ним працюємо. Просто ми не можемо вести дане кримінальне провадження.
Після тижня у лікарні пані Ольга тепер на денному стаціонарі. Жінка боїться повертатися на роботу та сподівається на справедливі слідство і правосуддя. Олена Гарячева, Даніл Сліж, програма «Вікна», СТБ. Старий рецепт крадіїв знову в ділі. У столиці банда опоювала жертву клофеліном, а потім грабувала. Одного напоїли аж до смерті. У Києві правоохоронці затримали злочинне угруповання, до якого входили 4 чоловіки і 1 жінка. Вони видивлялися своїх жертв біля розважальних закладів, пропонували їм алкоголь і підсипали в нього клофелін. Випивши такий коктейль, люди непритомніли. А коли в лікарні приходили до тями, уже були обкрадені. Під час обшуків у затриманих виявили флакони із сильнодійними ліками, якими вони і присипляли своїх жертв. Правоохоронці відкрили кілька кримінальних проваджень, зокрема і щодо зумисного вбивства, оскільки один із пограбованих помер унаслідок отруєння. Підозрюваним загрожує до 15 років тюрми. Пожежа біля Майдану Незалежності. Без даху лишився об'єкт культурної спадщини. У самісінькому центрі Києва вранці загорівся ще дореволюційний 5-поверховий будинок. Зайнялося на даху. Чому? Поки невідомо. Вогнем охопило 1,5 квадратних метрів покрівлі. Мешканців евакуювали. Із пожежею боролися майже 4 десятки рятувальників за допомогою 10 одиниць техніки. Впоралися за годину. Жертв і травмованих нема. А от горішні квартири, найближчі до згорілого даху, тепер залиті водою та непридатні для життя. Експлуатаційна компанія нині розбирає вигоріле покриття та разом із міською владою готується до ремонту. Мешканцям залитих квартир за потреби місто обіцяє надати тимчасове житло. Порив, потоп і тріщини. Мешканці історичного будинку у Дніпрі нещодавно пережили прорвану трубу. Вода текла кілька днів і по тому столітні стіни почали розповзатися. Тріщини уже із сантиметр завширшки. Люди звинувачують у цьому комунальників, мовляв, вони не залатали пошкодження вчасно. Але у комунальників своє бачення. Софія Богуцька більше. Ось тут такого звуку немає. Ось тут знаходиться полость. І внизу теж. Мешканка старовинного будинку Світлана розповідає, як серед ночі почула тріск опорної стіни під шпалерами. Ми звикли, що все одно у нас трохи дрібежить посуда, коли їде трамвай. Але це були не ті звуки. Це от таке відчуття, що відходить стіна. Порядка півтора тижня назад, дві, це от були перші звуки, які ми услышали. Тобто ми наблюдали тиждень і поняли, що ситуація становиться все хуже. Пан Олександр, який мешкає у цьому будинку вже 30 років, теж каже, що такого не пам'ятає. Стало сипатися кругом, це правда, не тільки тут, а і вверху, і внизу. Я от прохожу, і по всім площадкам це явно щось відбувається. Уже протягом наступних кількох днів тріщини з'явились у під'їздах на всіх поверхах. Ба більше, вони почали розширюватися. Товщина. І це, що виходить, от він гуляє, тобто є запас. Мешканці кажуть, одразу запідозрили порив водогону, бо у під'їзді змокріла стіна. Викликали комунальників, але ті нічого не зробили. Ліквідовувати підтоплення почали лише за кілька днів. Когда приезжали первые разы службы водоканала, они эту проблему видели, говорили, что да, так быть не должно, но рити стали на 4-й или на 5-й приезд. У водоканалі на своє виправдання кажуть, що весь цей час вони шукали місце пориву. Це було пов'язано з тим, щоб не руйнувати земляне покриття вздовж цього будинку. Задача стояла максимально звузити і ліквідувати це пошкодження з мінімальним розриттям землі. Тим часом фахівці керівної компанії встановили на тріщини 4 спеціальні маячки. За ними щодня спостерігає і місцевий житель Андрій. Я не дивлюся на нього утром і вечором. Мені здається, що вони рухаються не отак, вони рухали, тобто вони відносно друг друга здвинулись отак. Комунальники ж стверджують, руху поки що не зафіксували, але вже думають над технічним обстеженням споруди. Попри те, що будинку вже 134 роки, проблемним він ніколи не був. Хоча б пройде місяць-два, подивитись, буде давати дому садку чи ні. Ви ж розумієте, зараз він стоїть, через якесь час він обратно почне тріщати.
то сперва зараз понаблюдаємо, а потім будемо приймати рішення. А от фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій впевнені, загроза руйнування є. Тож написали листа до міськради із проханням негайно відреагувати. В житловому будинку, як в внутрішніх, так і зовнішніх стінах, були наявні тріщини шириною розкриття місцями до 12 мм. Внаслідок підтоплення житлового будинку. Просять міську владу організувати інспекцію і мешканці старовинної будівлі. Адже бояться, що без робіт і зміцнення їхнє житло стане аварійним. Мені дуже страшно за себе, за життя своєї сім'ї, свого дитина. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ. Наїзд патрульне авто на зебрі збило жінку з малюком. Очевидці кажуть, дитину відкинуло на кілька метрів. Це сталося вчора надвечір у місті Снятин на Прикарпатті. Жінка йшла переходом із півторарічним хлопчиком на руках, коли у них врізалося патрульне авто. Дитя полетіло на проїжджу частину і дивом не постраждало. Жінка ж розбила головою лобове скло. Вона зазнала легких тілесних ушкоджень і від госпіталізації відмовилась. У поліції кажуть, патрульні не помітили пішоходки, бо та вигулькнула з-за вантажівки. Триває службова перевірка. Україна та ЄС закликали Росію визнати відповідальність за конфлікт на Донбасі та сприяти припиненню вогню. Також Російська Федерація – сторона цього конфлікту. Так буде зазначено у спільній заяві України та Євросоюзу. Про це сьогодні, за підсумками саміту, заявив президент Зеленський. У Києві він зустрівся з головою Євроради Мішелем та очільницею Єврокомісії фон дер Ляєн. Остання запевнила, що розуміє занепокоєння українців через газове протистояння з Росією. Також домовилися працювати і пропрацювати всі можливі сценарії розвитку подій і координувати зусилля із досягнення миру на Донбасі. Разом з ЄС ми єдині в тому, що відповідальність за відсутність прогресу у мирному врегулюванні на Донбасі повною мірою лежить на Російської Федерації, яка беззаперечно є стороною конфлікту. Ви можете розраховувати на Європейський Союз, на нашу постійну стабільну підтримку. Ми засуджуємо незаконну анексію Криму. Ми постійно підтверджуємо свою підтримку суверенітету та незалежності України. За підсумками саміту підписано 3 угоди, зокрема про відкрите небо. Це означає, що в Україну мають зайти нові дешеві перевізники. Вибір авіарейсів збільшитися, а ціни на перельоти знизитися. Без щеплення ані в садок, ані до школи на Рівненщині, де стався спалах поліомієліту. Екстрено вакцинують дітей. 5 жовтня у Великій Омеляні офіційно зафіксували хворобу та параліч ніг у півторарічної дівчинки. Дитя не має планових щеплень. Через цей випадок одразу оголосили надзвичайну ситуацію регіонального масштабу та вирішили вакцинувати усіх дошкільнят до 5 років включно, а це 70 тисяч дітей. Хвороба невиліковна і буває смертельна. Єдиний захист – це щеплення. Перестало боліти? Вже до побачення. У старенькому фельдшерському пункті в селі Велика Омеляна тепер пункт екстреної вакцинації від поліомієліту. Саме на цю небезпечну інфекційну недугу захворіла тутешня півторарічна дівчинка. Їй паралізувало ніжки. Дитина не мала жодних щеплень через відмову батьків. Згодом у родині виявили ще 6 інфікованих малюків. Контактних дітей у селі теж багато. Через це місцеві урядники вирішили вакцинувати від поліомієліту усіх дошкільнят, навіть уже імунізованих раніше. Дзвонили ми досі багато, 50 ще з дітей, тому що це тако, дуже раптово все і швидко, але на вакцинацію йде небагато дітей. Мені відповідають, що діти хворі. Більшість батьків налякані випадком поліомієліту, тому одразу погодилися на вакцинування. Тетяна у черзі із 4-річною донечкою. Усі планові щеплення дівчинка має, але мама вирішила перестрахуватися. У мене їх 4, я всім роблю. Це додаткова вакцина. Чому? Якщо воно треба, то значить має бути так. У цьому селі майже сотня дошкільнят, і половина з них не вакциновані. Дехто справді пропустив щеплення через хворобу, а дехто свідомо відмовлявся та розповідав про це односельцям. Кажуть, що це все чіпізації. І навіть зараз, після виявлення поліомієліту, частина родин усе одно ігнорують вакцинацію. Але тепер їхніх дітей без щеплень не пускатимуть ані в садочок, ані до школи. Невакцинованих учнів уже перевели на дистанційку. На уроки вони не ходитимуть, аж
поки батьки не зроблять усіх планових щеплень. Медики будуть переконувати в необхідності. Багато зараз міркує, що треба пересидіти ці 2-3 місяці. І потім, коли мене надзвичайна ситуація, коли буде вже відомо, що спалах локалізований, не поширюється інфекція, можна буде далі продовжувати. Ні. Усіх дітей з цієї громади мають вакцинувати упродовж 2 тижнів. Наразі медики проводять бесіди із відмовниками. Далі щеплення робитимуть малечі з інших сіл і містечок. Загалом в області за 3 місяці імунізувати проти поліоміеліту мають майже 70 тисяч дітлахів до 5 років. І сподіваються на свідомість батьків, для яких головним має бути здоров'я їхніх дітей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Нібито вже провели безліч розмов, а не завжди допомагає. Харківські волонтери-пошуковці, надивившися на горе батьків, у яких зникли діти, вирішили провести соціальний експеримент. Просто на вулиці пропонують дітям з 7-11 років піти за незнайомцем буцімто на допомогу або подивитися на цуценят. За однією з таких перевірок спостерігала Марія Малевська. Это Моника моя. Мы будем деткам предлагать уйти. Євген та Моніка – волонтери-пошуковці. На рахунку їхньої організації зо сотня операцій. Наприклад, пошуки 7-річної Маші Борисової на Херсонщині цьогоріч у березні. За 4 дні дівчинку знайшли мертвою, її вбив односелець. Волонтери проаналізували кількадесят випадків зникнення дітей по всій Україні і дійшли невтішних висновків. Для них подозрительный человек – это угрюмый дядя, который выглядит неопрятно, как-то ехидно улыбается. На самом деле преступником может оказаться и добрый дедушка, и тетя, и даже подросток. Тепер хочуть привернути увагу до проблеми, бо ж певні батьки та педагоги приділяють цьому мало уваги. Моніка. Сьогодні волонтери вдруге проводять експеримент. 4 акторів під різними приводами вмовлятимуть дитину піти з ними. Усе відбувається за згоди батьків. Що ти тут робиш? А де мама? 9-річний Микита одразу ж відсувається подалі. Уся група за кадром тихо радіє. Бо ось як експеримент закінчився тиждень тому. Цього 11-річного хлопчика Євгена з Монікою вкрали із його ж двору на околиці Харкова за лічені хвилини. Парня я попросив допомогти достати з машини, щось достати. А у мене собака в руках, відпускати її не можна, вона убіжить, і він пішов. А ця мама із 2 синами на нашій лаві – вчителька. Старшого Вадима лишає самого, з меншими де нібито по чай. Уверена, що він уйде, не знаю, чому. Умовлятиме Вадима курсант університету МВС Ігор. Вони разом із викладачами співпрацюють із пошуковцями. Слухай, парень. Можеш допомогти? Ну, я не знаю. Можу тобі гроші дати. У мене тут машина поламалась. Але Вадим швидко розкусив, щось тут не те. Ігор іде ні з чим. Коли є і другі там мужики рядом, більш великі, і щоб обратитися, а він тобі обращається іменно к тобі, а ти менше. В принципі, якщо б тебе підійшли, не було б нікого інших, ти б пішов би толкнути машину? Не знаю. Ну, а якщо во дворі у нас, наприклад, на площадці рядом з дітьми, то да. То пішов би, да? Да. Ми відзняли 5 різних епізодів із 5 дітьми. Смотри, йдемо на лавочку, хочеш? Це були хлопці та дівчата віком від 7 до 11 років. Там такий маленький котенок, і він застряв там в трубі. Сьогодні, коли батьки були в курсі, що проходять експеримент і знімають СТБ, як ми бачимо, всі 100% учасників не пішли. Сьогоднішню статистику волонтери просять не вважати показовою, бо ж минулого тижня 3 із 5 дітей пішли з незнайомцями. Дівчинка, яка маленька, вона йшла подивитися на щенків, тому що їй захотілося собачку, я їй предложив. А вона сумнівалась, але вона за мною йшла. Подождати маму, вона говорила, але вона за мною йшла. Далі мені вже стало дискомфортно. Для батьків ці відео стали шоком і приводом поговорити з дітьми ще раз, а можливо вже іншими словами, про те, як себе захистити. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Трагедія в Чернігові. Внаслідок ковіду померла вагітна. Її дитину врятувати теж не вдалося. 39-річна жінка, захворівши на коронавірус, пізно звернулася по медичну допомогу і при цьому не була вакцинована. Медики наголошують, за новими рекомендаціями вагітним теж варто щеплюватися. Це захистить від важкого перебігу хвороби.
Авіатруща в Каліфорнії. Легкомоторний літак упав на будинки у щільно заселеному предмісті Сан-Дієго. 12 будівель пошкоджені, 2 зруйновані вщент. Зачепили вантажівку поштової служби. Її водій загинув, як і пілот літака. Ним виявився місцевий кардіолог. У літаку більше нікого не було. Ще 2 людей з пошкодженого будинку госпіталізували з опіками. Струс мозку, розбита щелепа, ніс і ребра – це травми, з якими днями забрали кількох столичних мешканців до лікарні. Ті разом із громадою вкотре вийшли проти забудовника прибережної зони Дніпра. Там їх зустріли кілька десятків чоловіків із кастетами. Містяни 2 роки перешкоджають будівництво під своїми вікнами. Певні, що зведення багатоповерхівок там незаконне, а паркова зона вже була під арештом. Компанія забудовника вважає землю своєю і обіцяє зведене лише будинки, а й дитячий садок та паркінг. Усіх вислухали. Вікторія Покатілова. Тут заламують руки і б'ють по голові навіть жінок. Що давай? Руки від мене убрав! Днями після протесту проти забудови місцевого парку мешканців Микільської Слобідки звідси виносили. Як ти ж тварь! Ми збили людину! Де швидка? Ось Юра. Сьогодні виписали з лікарні зі струсом мозку, перебитим носом та зашитими губами. Каже, з ним та ще кількома місцевими це зробили невідомі люди в жовтих жилетах, які вийшли з будмайданчику. Мешканці тоді прийшли зупинити будтехніку з цементом. Їх зустріли кулаками. Удар кастетом в обличчя. 19 швів тут і 7 тут. Декого травили балончиками газовими. На жінок вони обіймали, відтягували в сторону, відкидували. З немовлям чергує біля будмайданчика і Настя вже не вперше. З серпня тут точаться бійки навіть вночі. Між тими ж невідомими з будмайданчика і місцевими, які проти нового ЖК у їхньому мікрорайоні. Я там стояла і розбиралася з іншим тітуханом, який намагався там розібрати барикаду. З немовлям чергує на території і Настя вже не вперше. З серпня тут точаться бійки навіть вночі. Між тими ж невідомими з будмайданчика і місцевими, які проти нового ЖК у їхньому мікрорайоні. Тут завжди була прибережна зелена зона, та від літа сюди почали звозити будматеріали. У нас була відова квартира, у нас була видно Дніпро. Потім почали виростати високі дома. А якщо ще ось тут щось побудую, то я не знаю, що буде. Я стою тут до останнього, йдемо, кормимося і гуляємо опять на барикаді. Адвокатка, яку найняла громада, певнить, у місцевих є всі підстави перешкоджати будівництву, мовляв, воно незаконне. Це частина прибережно-захисної смуги, відповідно до водного кодексу. Історичний ландшафт київських гір та долин. Все, що може зараз, наприклад, робити власник, який володіє цим шматком ландшафту, він може висадити собі квіти. Попри намір обладнати парк за генпланом міста, він тут так і не з'явився, а землю віддали у приватні руки. Уся ділянка будівництва розділена на 3 частини. 2 з них – прибережну та паркову зони – забудовник орендував до 2019-го, доки КМДА не відмовила у продовженні оренди за порушення норм утримання. Сьогодні незаконно ними їздить будтехніка. Майбутні будинки зводять на 3-й ділянці. З 2006-го місто віддало її у приватну власність компанії «Нова Слобідка» без дозволу на зведення багатоповерхівок. Рік тому почали будівництво. І на землю наклали арешт у рамках кримінального провадження. За рік прокуратура так і не надала результатів розслідування, тож цього літа апеляційний суд скасував арешт на дану ділянку за позовом забудовника. І хоч під'їзна дорога тут все ж таки комунальна, будівництво закипіло. За огорожею можемо бачити вже перші палі для майбутнього фундаменту. Будинки на території ближче за 100 метрів до води точно буде підтоплювати, певний архітектор Олег Гречух. Така земля передбачає максимум 3 поверхи будівлі. Вивертання здорового глузду. Буде насипана земельна ділянка досить високо, тому що зараз вона є затоплюваною, відноситься до зони підтоплюваної. Це берегова зона, і фактично, якщо тут буде збудована стіна підпірна в Дніпрі, то це також буде погано. Вони внизу під водою будуть затоплені. Перевіряти стан будівництва сьогодні приїхала земельна комісія КМДА. Люди, що називають себе юристами забудовника, документів не показують, але певнять, вони є. Не спростовують лише той факт, що чоловіки, які били активістів, працюють на них. Люди, які були в жилетах, були у відповідно касках, вони захищали приватну власність власника. Є відповідна документація містобудівна, що діяльність даного товариства є законною. Покажіть документ. Пішов разом з колегою. За паспорт.
паспортом об'єкта тут буде дитсадок. Представники земельної комісії кажуть, інших документів не бачили. Вирішувати долю території будуть вже з новосформованою організацією ДІАМ, яка постала після ДАБІ. Кажуть, з документами суцільна плутанина. На жаль, департамент архітектури містобудування забудовнику надає одну інформацію, що місто буде видане. Представникам громадськості і комісії надає, що не видавалося. Ми до сих пір не отримували повний пакет документів. Часом мешканці готуються до нових чергувань біля будівництва. Техніку знову планують не пропускати. Сьогодні тут забудова, завтра тут забудова. Не лишиться ні пляжу, ні зелених зон. Ми хочемо все робити мирно і щоб без крові. Вікторія Покатілова, Сергій Дикун, Олександр Пономарьов. Програма «Вікна» СТБ. Сало на очах стає делікатесом. Подекуди на базарах воно вже дорожче за м'ясо. У столиці найдешевше коштує під 100 гривень, а за генеральське правлять до 300. І це зростання триває від весни і до наступної весни навряд чи зупиниться. Чому? З'ясував Артем Сорокін. Олександр Васильович їсть очима свій улюблений продукт на прилавку. Він уже дорожчий за м'ясо. Ну, я взагалі-то люблю з прорізю сало, взагалі-то, да? Ну, я такий любитель таке жирненьке поїсти, що-то, щоб цибулька пожарена була і з цим, і з салком отакого. Прицінюється, роздивляється, але не купує. Нині для Олександра Васильовича його делікатес став практично недоступним. Ціни на сало почали зростати ще навесні, а зараз восени взагалі злетіли до висоти хмарочоса. Щоб так уже як раніше було, там береш скільки тобі хочеться. Зараз цього немає. Кусочок взяв вже і смакуєш, да, цей кусок. Дуже дорого, дорого. А це сало з проростю, це 300 гривень. Сало дуже зросло в ціні, тому що піднялась жила вага. Стартує від 150 до 180 гривень. Продавці на ринку кажуть, таку ціну сала беруть не з голови і піднімають її не тому, що хочуть нажитися на покупцях. Дорожче продають, бо їм доводиться дорожче закуповувати. Дуже багато поголів'я в Україні саме в домогосподарствах вирізалося за рахунок неприбутковості виду цього бізнесу. Відповідно, поголів'я знижилося. Зменшилося цього року поголів'я і в господарстві Вікторії. Вона вирощує в'єтнамських свиней. Двоє свиноматок, двоє поросят і кнур Васьок. Його, до слова, глядачі Вікон уже бачили. Ми познайомилися з ним півроку тому. Знімали сюжет, коли тільки-но постала проблема здорожчання сала. Тоді Васьок був іще зовсім маленьким. Це Васьок уже так підріс. Да. Васьок вимахав в три рази. За півроку Васьок став великим. У нього із Марусею народилося семеро поросят. Осталось два, у мене два поросенка, от п'ять поросят я продала. Відколи Васьок із Марусею стали більшими, вони і їдять більше. Это стало очень дорого на самом деле. У меня были вот, ну, как корма такие, там пшеница, кукуруза. То есть сейчас я не могу, у меня нет никаких паёв. Хоча цього року жнива в Україні були золотими і врожай зібрали щедрий, ціни на зернові стали вищими. Причина – зростання світових цін на ці культури, надто на пшеницю. З 2020 року ціни на зернову і білкову групи збільшилися на 20-30%. А це є основними компонентами в годівлі свиней. Відповідно, і зросла собівартість вирощування м'яса. Серед інших факторів, що збільшили собівартість виробництва і, відповідно, потягнули ціну догори – здорожчання електрики, бензину та, відповідно, перевезень. Закупівельні ціни на живе м'ясо до серпня трималися у межах 41 гривні за кілограм. А це рівень 2019 року. Така вартість виявилася занадто низькою, і малому та середньому українському виробнику складно було втриматися на плаву. Як наслідок, більшість селян мусили вирізати поголів'я свиней. Кількість домогосподарств, які займаються тим, що вирощують свинок у промислових масштабах або для себе, вона значно скоротилася. Скоротилася настільки, що от навіть пані Вікторія каже, в цьому селищі раніше це було дуже популярно. Зараз цим займаються одиниці. І ще одна причина – дешевий імпорт. Ввоз в Україну м'яса саме з Європи набагато дешевше порівняно з нашим виробництвом. І ще рік тому у Вікторії було майже півсотні свиней. Нині майже усіх розпродала, бо елементарно не могла прогодувати. Утім, знайшла рішення, як не віддавати Васька з Марусею, не лишити їх голодними, ще й делікатесами балувати. Це от гречка. Угу. Дай Бог нашим людям так питатися. Да? Да, тобто да. У моєї подруги є, ну, свій ресторанчик. Угу. Вот. І я договорилась
о том, что я буду брать вот отходы, то есть, да, которые остаются. Експерти прогнозують, надалі селяни все частіше відмовлятимуться вирощувати свиней. Тож до новорічних свят сало може здорожчати ще на 5-10%. І вже навесні ймовірний черговий стрибок цін. Артем Сорокін, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ. На кабаковий рекорд американський фермер виростив гарбуза вагою майже 1000 кілограмів. Він привіз свого гіганта на щорічний осінній конкурс у штаті Каліфорнія. Туди фермери з різних куточків Сполучених Штатів звозять свої аграрні здобутки. Їхні плоди неймовірних розмірів – по кількасот кілограмів. Цьогорічного гарбуза-переможця виростив фермер зі штату Вашингтон і поділився своїми секретами. Треба збалансовано додавати добрива – селітру, калій і фосфор. Просто вчасно поливати і прополювати – це основне. Атмосфера на конкурсі чудова. Це таке собі змагання для дідусів. Фермер-переможець бере участь у фестивалі не вперше. 4 роки тому він посів 3-е місце. А цьогоріч повернеться додому не лише з титулом, а й з грошовою нагородою у 20 тисяч доларів. І наостанок Карпати замітає. Перший лопатий сніг сьогодні вкрив схили гірськолижного курорту Буковель. Ось такі зимові кадри зафіксували камери спостереження на вершині. Засипало снігом і гору Піп Іван Чорногірський, що за 50 кілометрів від Буковелю. Синоптики заспокоюють, поки повноцінна зима до України ще не прийшла. Сніжитиме лише у горах. Однак уже завтра до нас зайде холодний циклон. Дощем і сильним вітром він накриє майже усі регіони, крім західних. На цьому все. До зустрічі о 22-й і щасти!